Це Андрій, я Дмитро. Я не зменшився в розмірі, це я просто сиджу на стулі. Перша частина нашого відео буде присвячена, відповідно, самому Андрію. А потім ми з ним подивимось, я встану, відброшу стул в сторону, щоб він мені не заважав. І подивимось на його зброю. Він собі навіщось придбав ВБП в калібрі 5,56. І будемо його розбирати, препарувати, наскільки він мені дозволить. Тобто, якщо я буду лізти вже туди, куди серце буде не дозволяти, ти бій по рукам і... Та ні, можна повністю розбирати, і тільки потім головне, що ви зібрали. Розкажи, будь ласка, в двох словах, в форматі короткого інтерв'ю, виключно бесіда, ніякого сценарію немає, тому якщо щось будемо запинатися, то або виріжемо, або залишимо в живому форматі, як є. Добре. Розкажи, будь ласка, декілька моментів про себе, де воював, так. Зараз демобілізувався, наскільки я розумію. Так, значить, свій шлях військовий почав ще з початку 2014 року, а не з початку, з кінця 2014 року, ну, тоді в лавах Азову. Пройшов КМБ і на початку 15-го року потрапив в зону АТО на той час. Там проходив службу до 2017 року. Потім мав досвід служби в управлінні КОРД також Донецької області. Потім працював в управлінні КОРД міста Києва до 2021 року. У 2021 році восени звільнився, вже хотів іти в цивільне життя. І потім почалася повномасштабка, знову повернувся на службу. Ну і там, в принципі, починав вже службу, зараз цей підрозділ називається 3 ШБР. Там на початку це було трохи інше під час там, того, як це все починало створюватися. Після цього також служив в 101-й бригаді в окремій роті розвідки і вже потім в лавах ГУРу, але в ГУРі там я не дуже багато часу прослужив вже після того. Пішов знову ж таки в цивільне життя. Ну, на зараз працюю інструктором з тактичної медицини, тому що я за фахом бойовий медик і також навчаю людей стріляти. Ось. Це прикладна стрільба, фідшутінг, там багато. Розкажи мені, будь ласка, якщо порівнювати службу в тому ж самому ГУРі і в загальновійськових, чому, по-перше, не в КОРД повернувся, чому пішов в 3 ОШБ? І, в принципі, чи є різниця між загальновійськовими якимись підрозділами і спецпідрозділами на кшталт ГУРу? Значить, відповідаю на перше питання. Є така ідеологія, що на зараз, тобто під час війни, людина повинна знаходитись там, де вона буде приносити найбільше КПД. Вже ну, на час, коли почалася повномасштабка, в мене була спеціальність бойового медика, і я прийняв рішення, що саме в піхотних підрозділах я буду приносити найбільше користі, тому що це була криза кадрів. Тобто там я міг виконувати бойові задачі, також навчати людей, тому що в перші дні повномасштабки там зрозуміло, що дуже багато людей приходило, які взагалі не мали ніякого досвіду, ні бойового, ні зі зброєю. Тобто це були, якщо не бойові, це були постійні тренування. Тобто ну, реально потрібно було людям хоча б пояснити, де там спусковий гачок, де там ручка затвору на калаші. Також це медицина, тому що, наприклад, на той час вже було добре, якщо у нас там боєць хоча б знав, як застосовувати турнікет. Я вже мовчу там про тампонади та інші засоби тактичної медицини. Мені пропонували повернутися, але я вже вирішив, що я буду в піхотних поки що підрозділах і ну, там я зможу приносити свою користь. Скажи, будь ласка, до речі, одразу тоді питання. З початку війни, ти кажеш, люди були зовсім не обізнані, а от на твою особисту думку, спостереження, як з часом війни покращувалось і чи погіршується зараз, коли, ну, умовно кажучи, це йде, ну, назвемо це так, примусова мобілізація, коли вже добровольці закінчуються і чи змінився рівень обізнаність людей, які от вже 23-му, в кінці 24-му році йдуть в армію? Знову ж таки, дуже багато залежить від підрозділу, в який попадає людина. Тому що якщо це буде більш-менш підготовлений підрозділ з гарним керівництвом, ну я кажу саме там про командира роти, про головного сержанта, також це там є посада там старший бойовий медик роти,
Якщо ці люди дійсно витрачають часто свої сили, вони розуміють, навіщо навчати людей, і вони це роблять, налаштовують, в принципі, всю свою команду на те, щоб люди вчилися, і коли приходить нова людина, вона ще не дуже розуміє, вона навіть може бути невмотивованою, але ось цей загальний настрій, коли люди навчаються, тобто вона вже якось вклинюється в цю команду і розуміє, що теж треба вчитися. Але знову ж таки є, наприклад, підрозділи, де цим, на жаль, не займаються. Ось у мене був досвід, коли був суміжний підрозділ, і у них на два штурмових відділення взагалі не було ні одного медика. У них були китайські турнікети, дуже погано укомплектовані аптечки. Це теж було десь на стан 23-го року. Тобто, ну, другий рік війни, просто це показник того, що керівництво цим не займається, може там, я не знаю, з яких причин це відбувається, але такі речі, вони напряму впливають на виживаємість особового складу. Загальнодержавної програми нагляду, догляду за медичним медичною освітою бійця взагалі ніякого не існує? Взагалі, є, ж, є ж якась структура, да, от медична у армії? Звичайно, що є, але знову ж таки у нас в країні, на жаль, по документах може бути одне, на практиці все працює по-іншому. У мене, наприклад, були там певні конфлікти з начальником медичної служби бригади, тому що ну, я коли прийшов в підрозділ, мені командир роти сказав, ось у нас з медицини погано, будь ласка, займайся, це твоя зона відповідальності. Почали проводити заняття, шукати індивідуальні аптечки для всієї роти. Знайшли волонтерів, вони були готові поставити, ну, дуже гарні аптечки, тобто вони були укомплектовані там за всіма натівськими стандартами, саме ось якісні аптечки. Але, ну, звичайно, що це треба було поставити на облік військової частини. Це все робилося через медслужбу бригади. Я тоді взяв цю аптечку, там зробив кучу бюрократії, там, яку треба було, приношу аптечку до цього начмеда. Ну, м'яко кажучи, там людина просто вона сиділа якби весь час там за компом, займалася бюрократією і взагалі не розуміла різницю між там Китаєм і сертифікованою медициною. Тобто я приношу аптечку, ось, я кажу, ось там ціна такої аптечки там 9 тисяч гривень. Там, це я порахував на той час там приблизно по ринку. І, значить, він мені дістає іншу аптечку, яку їм поставили. Її вартість була взагалом зі всіма комплектуючими 2,5 тисячі гривень. Я думаю, ну, блін, ну, давайте подивлюся. Я відкриваю, там, ну, все просто Китай. Навіть були оці знамениті, там, хто може пам'ятає, був скандал, оклюзійні наліпки від Рошен, через які, на жаль, ну, через те, що вони були неякісні, там була певна кількість смертей бійців. Ось. І людина навіть, ну, не знала таких речей, хоча вона мала б знати. Потім, знову ж таки, ми це якось там владнали, все зробили. Тобто ти таки придбав ті аптечки, які були потрібні? Ну, я не придбав, нам їх поставили, я поставив на облік військову частину, тому що, ну, це знову ж таки була через страч. А що взагалі проблема була? Ну, от мається на увазі, ти приносиш те, що дали волонтери, а чому людина просто... Я не маю на це відповіді, чесно. Тобто, ось чомусь так. Ну, тобто, його задача була просто поставити підпис, що воно стало. Він та поставив, але, знову ж таки, це було з певними проблемами. Саме чому це робиться, я не знаю. Тому що, на мою думку, є, знову ж таки, там зараз паперова армія. Це люди, які там не мають бойового досвіду, але вони стоять на керівних посадах. Вони не розуміють, як це відбувається на полі бою взагалом. І диктує свої правила саме тим підрозділам, які приймають участь, ну, в зоні бойових дій. Я думаю, що це одна з причин. Може, там, не знаю, не сподобалося, що я там намагаюся там зі своїми там якимись, ну, нововведеннями вклинитися там в його вже налаштовану схему. Тобто, ну, чесно, я не маю на це відповіді. Це тільки здогадки. Ось, і знову ж таки була ситуація, та ж сама бригада, тобто ми вже поїхали на ротацію тоді. У нас під час штурму був поранений, відносно тяжкий, значить, і є певні етапи евакуації пораненого, тобто це починаючи від надання домедичної допомоги, от, там, одразу, там, ну, умовно, в червоній зоні, потім далі.
Значить, я з ним знаходився саме в штурмовій групі, і так вийшло, що я його і, значить, весь час його ніс до кейсиваку, тобто це була броня, ми з ним працювали. Це все було якось там під обстрілами, знаєте, ну, складно так пояснити. І, значить, я вже їду в цьому в кейсиваці, значить, він у нього два рази відновлювалася кровотеча, ставало все гірше стан. Я думаю, ну, блін, зараз ось приїде вже медвак, там мають бути хлопці більш досвідчені та фахові лікарі, тобто там має бути обладнання. Водій каже, все, приїхали, ми починаємо його вигружати, він там кричить, бо йому боляче. Я тут побачив, що під'їхав просто бусик, там щось типу Т-4, відкриваються бокові двері, там просто один матрац на підлозі. Ну, і це типу медвак, це машина, яка має стабілізувати пораненого і відвести до стабілізаційного пункту чи навіть там до якогось госпіталю. Ось. Ну, чесно, на жаль, це теж відповідальність начмедобригади, бо він теж несе велику відповідальність за комплектування таких машин. Це його зона відповідальності. Тобто, якщо виїжджає бригада там, або якийсь підрозділ, медрота, він має впевнитися в тому, що вони забезпечені всім для того, щоб підвищити виживаємість особового складу. Ось. Слухай, скажи, будь ласка, а KPI якісь є саме от в медичній частині бригади? Хто є? Як це сказати? Оцінка результативності. Ну, от я розумію, да? Статистика. От, там, бригади кажуть, ні, компрігу кажуть, ти здав, ну, там, не молодець. Або ти там відбив позицію, ти молодець. А от ну, за твоїм просто спостереженням, от в начміда бригади, ну, є якась мотивація зверху там в вигляді палки або премії, от не відправляти течик з матрасом на евакуацію? Теж я не знаю, тому що я ніколи там не стояв на таких посадах, а, наприклад, ті люди, з якими я спілкувався, ну, у мене там є декілька знайомих, які ось вибралися з бойових підрозділів, ну, вони там через деякі причини пішли саме там на керівні посади офіцерські. Ну, дуже швидко у них вся ініціатива вбивалася через саме бюрократію, яку у нас армії там чогось не менше. Ось, тобто, все, яка, ну, чи є мотивація, я не знаю. Мені здається, що у таких людей, ну, їм головне, щоб типу, їх не чіпали. Тобто, він собі там є на посаді, все добре, типу, якби, це все, що є. Слухай, ну воно якось хоч покращується чи ні? Знову ж таки, все залежить на моєму досвіді від командирів підрозділів. Тобто, ну, що в нас було добре, це був дуже гарний командир роти саме. Ідейний, ну, чоловік, ну, як він трохи молодіший за мене, йому там на той час було там 24, зараз 25, має вищу освіту військову. І він прямо ось, як я дивився на його роботу, при тому, що він вчився за цими там совковими стандартами, да, ще у вищому закладі, тобто він якось не поддався цим якимось там доктринам, якщо так можна сказати. І він постійно робив роботу над помилками. Ось, тобто, мені дуже подобалося, що я тоді теж стояв, ну, на посаді старшого медика роти. І мені подобалося, що він, ну, у нас, наприклад, є там бойова задача, тобто там треба провести штурм. Він мені каже: ти старший медик роти, значить, це твоя зона відповідальності. Роби, що хочеш, але медичне забезпечення на тобі, і, ну, це все маєш організувати ти. Тобто, ми з ним там брали карту, планували, де у нас буде там плеч евакуації, що саме де стоїть. Якщо треба було, я там їхав до медроти, з ним окремо домовлявся, і це дуже сильно розв'язувало мені руки. Тобто, я знав, що ця схема буде працювати, і ніхто мені не заважав і не казав, що ні, от так краще, так краще. Тобто, це моя відповідальність, я несу відповідальність за те, щоб люди там, ті, хто отримав поранення, вижив. Тобто, наприклад, там по транспорту теж дуже багато чого залежало від командира роти. Ось теж треба було, наприклад, організувати той самий кейсивак. Ми його просто робили силами свого підрозділу. Ми не просили там у когось іншого медроти. Ну, тобто, ми вже самі цим займалися. Ми самі готували машину, готували водіїв, що дуже гарно було. У нас була чітка ієрархія, тобто була одна закріплена людина за кожною одиницею техніки. І тобто тільки ця людина несла відповідальність за готовність цієї техніки. І звичайно, що там, якщо щось було погано, то
Там вже кнутий пряник, знаєте, як то кажуть. Скажи, а з чи люди, те, що я питав там трохи раніше, чи люди, які зараз приходять на протязі там третього, кінця третього, початку четвертого, цивільні, ти бачиш, що цивільні якось тут, в цивільному житті, якось досвідченіше стають з приводу медицини? Я не кажу, що там постріляти. Я дивлюся на цю ситуацію зі своєї сторони. Ну, знову ж таки, в мене зараз дуже велика кількість людей саме цивільних, ну, ті, хто приходить до мене на навчання. І звичайно, що я бачу це зі сторони того, що люди хочуть вчитися. Але розумію, що в масштабах навіть того ж Києва, ну, я не впевнений, що дуже великий відсоток дійсно розуміє відповідальність свою особисто перед спільнотою. І, тобто, який відсоток реально зараз вчаться хоча б там якимось елементарним речам там, по наданню до медичної допомоги, я не можу сказати. Але, ну, щось вчаться. Тобто, мені подобається, що люди все ж таки починають розуміти, що це потрібно. Дуже відчувається, особливо після там кожного обстрілу. Тобто, обстріл прийшов, люди одразу, ні-ні, все, давайте вчитися, там записуються і вчаться. Тобто, і, наприклад, в чому плюс, я звертав увагу, що цивільні люди, які добровільно приходять навчатися, вони навчаються швидше і якісніше, ніж бійці в армії. Тому що, наприклад, там базовий курс там, з тактичної медицини я цивільним даю за 2 дні, тобто це день теорії, день практики. І, значить, бійцям в армії ми, ну, розжовували цей курс, бувало, до 2 тижнів. Базовий курс, там, і окремі якісь відпрацювання, там, і тестування, все. І бувало, що через 2 тижні знаходилися люди, які, ну, просто вони дуже, ну, показували дуже погані результати, навіть там під час тестування. Тобто, ну, і це дуже швидко загалом виправляється, коли людина потрапляє, така людина потрапляє в зону бойових дій, на, там, коли, пардон, починають відлітати перші руки-ноги. Ось людина це бачить, і вона вже тоді починає розуміти, ага, типу, тактична медицина все ж таки потрібна. Ось. А на тому етапі вже в підрозділі є ще курс навчання? Чи от, що, от що ти засвоїв в учебці, от твоє? Ні. Повертаємося до теми, що знову ж таки дуже багато, що дуже багато що залежить від саме підрозділу. Якщо там є ідейні люди з досвідом, зі знаннями, вони дають знання і навчаються. Тому що, наприклад, про якість навчання в, на КМБ, ну, мені зараз складно щось сказати. Ось я поки що не бачив, як ті КМБ проходять. Я тільки можу, наприклад, там судити якось. Наприклад, був цікавий досвід, коли мене відправили отримати ВОЗ медика. Мені, щоб стати на посаду, треба було там офіційно отримати цей ВОЗ в армії. І тоді поїхали, значить, в навчальний центр. Ну, я б не сказав, що мені дуже сподобалося. Тобто, ну, вони дійсно там давали якусь базу, але був величезний мінус в тому, що 80% особового складу, тобто інструкторського, це люди, які не мали бойового досвіду. Ну, для мене, чесно, дуже велика загадка, як людина, яка, ну, не має реального досвіду, вона може викладати такі дисципліни. Ось. Тому що, ну, наприклад, ми там на лекції знаходимося, слайди, і, ну, прямо, знаєте, вона дуже відчувається, що людина просто читає матеріал зі слайдів, і вона не розуміє, про що каже взагалі. Базу так дали, але, знову ж таки, наскільки гарним спеціалістом далі стане людина, вже залежить конкретно від людини. Тобто, якщо вона розуміє, що треба займатися своєю освітою, там, в тому чи іншому напрямку, тоді окей. Знову ж таки, були люди, які, та, там, я навчання пройшов, все, я медик, типу. Хоча, по факту, ну, там, від медика одна назва. Ось. От те, що ти робиш, це зараз поклик через твою професійну колишню діяльність, чи те, що потрібно, ти бачиш, що да, от це зараз потрібно вкластися в якусь освіченість цивільних з приводу медицини. Тобто, що, чого в цьому більше? Умовно кажучи, минулого досвіду чи розуміння тої потреби, яка виникає? Це сукупність і того іншого. Ну, тобто, да, я зараз вже офіційно не на службі, але, знову ж таки, я вважаю, що не можу собі дозволити просто там знаходитись вдома, там, ходити на якусь роботу, да, і відпочивати. Тобто, нагальна потреба в цьому є, є загальна проблема, да, це війна проти агресора. Я вважаю, що, ну, там зараз триває взагалі там геноцид України новий. І я намагаюся від себе робити
максимум того, що я можу. Ось. Я маю досвід, маю ці знання, які я можу передавати, і я вважаю, що я це можу робити якісно для людей. Ось, ну, тобто тут два фактори. Я вважаю, що це потрібно, бо для мене це є виявленням патріотизму. Тобто це певні дії, а не просто слова. І другий, ну, є реальна потреба в цьому. Тобто якщо у мене вже були, до речі, курсанти, які проходили у мене навчання, там базове з медицини, потрапляли в ситуації, де вони дійсно застосовували ці знання. Тобто я завжди пропагандую те, що зараз у вас повинна з собою бути завжди індивідуальна аптечка якась. Ось, і дійсно ось люди опинялися там біля місць обстрілу, у них була аптечка, біжали, допомагали там, хоч якийсь мінімум, але робили. Я вважаю, це вже, як звати так, профіт від моїх дій. Ось, тобто таким чином я можу умовно рятувати життя, може комусь навчаючи інших людей. Скільки такі курси в тебе коштують і який проміжок часу вони займають? Значить, зараз це з урахуванням всіх розхідників, два дні, тобто у нас перший день це офіс, суто теорія, пояснюю все людям, трохи тренуємося на тренажерах, поки що без крові. Другий день це я завжди роблю ухил на саме введення людини в стрес. Ось, ну, звичайно, що це там не такий стрес, як під час бойових дій, але там застосовується піротехніка. Що нам, ну, це там не такі якісь там звичайні маленькі петарди, ну я там прямо намагаюся застосовувати таку дуже цікаву піротехніку. Ну, звичайно, це все за технікою безпеки, щоб там ніхто не лякався. Це димові шашки. У мене є мій напарюга, який дуже гарний актор. Ось є такі спеціальні накладки тренажери, які імітують саме артеріальну кровотечу, наприклад. Ось і. Ми вже, він там відіграє пораненого, люди вчаться ось все це робити в більш стресовій ситуації. Ну, вартість такі курси зараз 1500 гривень. Дводенний курс. Дводенний з урахуванням всіх розхідників. Ну, посилання ми, безумовно, залишимо в описі до відео. Я хочу так буквально на одну хвилину поділитися власним досвідом. Останні курси з Такмеду я проходив в 22-му, наскільки я пам'ятаю. І от дуже важливо відрізняти теоретичну частину і практичне навантаження. От те, що каже Андрій, я зі свого досвіду пройшов, да, коли, ну, от я син лікаря і багато якихось теоретичних знань і там практичних я мав, ну, ще до того як. Але коли ти дійсно потрапляєш в стресову ситуацію, то ти починаєш робити якісь такі безглузні речі, безглузні рухи, дії. Тому це дуже важливо, і я не звертаю вашу увагу, коли ви будете, якщо приймати участь в таких схожих інших курсах, зверніть увагу на те, що така складова курсів, вона бажана, безумовно. Ви відкриєте себе зовсім з іншої сторони, як я відкрив себе в 22-му році, коли ти стоїш і думаєш, боже, що відбувається, і тільки потім на розборі, я ж це вчив, я ж це знаю. А просто, на практиці під стресом ти робиш, ну, зовсім інші речі. Тому я раджу приймати участь саме в таких курсах, де є от така от практична більш-менш стресова складова. Не будемо перевантажувати наших глядачів теоретичною частиною, да, нашими балачками. Розкажи, будь ласка, перейдемо до твоєї зброї. Чому ВБП в калібрі 5,56, чому не АКМ-7,62 і в 5,56 чому не АРКА? Прошу. Все, можемо? Да, так. Значить, почнемо з того, що в мене є арка. Це не, ну, це не єдина зброя, ну, можна сказати, в моїй колекції. Ось, взагалі постало питання, що я саме хочу карабін на базі АК. По-перше, це можна проводити для себе тренування, бо, наприклад, з аерсистеми це там певні свої маніпуляції зі зброєю, з АК це теж свої маніпуляції. Чому не 7,62? Тому що більшість карабінів, які продаються у нас, наприклад, не ВБПшні, да, тобто це якісь перероблені в минулому бойові АК з певним настрілом, вже, який має там після армії ось БУшній ствол. І, ну, для мене, наприклад, купувати таку зброю, це, знаєте, як купити машини там у перекупу, тобто, ну, як гра в лотерею.
Ось саме під 5,56 або 223, тому що зараз, враховуючи ситуацію в країні, цей калібр просто легше дістати, придбати, наприклад, там в магазині. Зараз вже багато хто у нас в Україні його почав просто самі виробляти. Це не так дорого, а ось тому, ну, плюс мені подобається саме цей калібр. Ось, тобто, має певний досвід служби з ним, і тому саме цей калібр. Слухай, ну, я його заїжджав, дивився, він зараз вже рік більше року вже продається. Я його заїжджав ще в минулому році, дивився, ну, чесно кажучи, зараз ми почнемо розбирати газову трубку. І люди зрозуміють, чому я скажу, що таке враження, що коли людина починає працювати або думати тільки над тим, щоб випускати калаш, вона просто автоматично заражається якоюсь болячкою, яка от притаманна калашоводам. Тобто все ніби нічого, але починаєш розбирати запчастини. Я буду зараз казати виключно про цей ВБП, це Midi-Jack, да? Midi-Jack. Ну, безумовно, мені зовсім не подобається оця цівка. Безумовно, мені би хотілося, щоб ствол був хромований, а не чорний. Безумовно, на довжині в 30, ну, я вважаю, що твіст мав би бути сьомим. Теоретично, як людина, яка хотіла б собі особисто придбати калашніка, саме калаш в калібрі 5,45, мені не зовсім подобається 7,62, ну, за своїм імпульсом, да, за своєю енергетикою, ну, не зовсім подобається. Не маючи можливості купити 5,45, ну, тобто великого якогось ринку, да, там якісь щось, якісь дрібниці. Так воно зараз на 5,45 же ж, що у нас тут тільки АКСУшки перероблені під цивільні, да, ну, у нас, да, по факту, да, більше, да, нічого, да, немає. Ні, на цивільному ринку. Є, я не пам'ятаю, як вони називаються, я один з них навіть бачив, я не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Арка колись робили, здається, ці зброя ж якусь партію колись робив під 5,45 аер-системи. Під якесь там замовлення, мені казали. Да, бачили. Але вони доволі рідкісні, я так розумію, що саме карабінів, я так, ну, не було. Ну, я не впевнений, але ні. Щось таке чув. Арки 5,45 зброярівські є, вони циркулюють на ринку, я їх бачив вживу, ремонтував декілька. Саме карабіни. Що на цьому? Ну, цивільні карабіни під, да, 5,45. Так, да, 5,45, вони продавались, вони є, угу. І навіть на заводі у зброєра є навіть зіпи під них. Угу. Тобто, коли там от щось зламалось, лічина та сама, її можна придбати. Відповідно, не маючи можливості придбати великий, довгий, умовно кажучи, карабін 5,45, ну, окей, да, це має право на життя. Це моя особиста думка. Ще раз, чому ствол не хромований погано, цівка таке собі, давай розберемо її, подивимося. Ну, до цівки взагалі окреме питання, тому що вона у них доволі масивна, і, якщо чесно, через вагу відчувається дисбаланс, тобто на передній частині зброї. Ну, я б не сказав, що це критично, але однозначно, тобто, якщо такий карабін купляти, то треба міняти цівку на щось, ну, більш дивись, якби доцільніше. Тут зараз був геніальний і дуже красивий конструктор з компанії Крук, Паша, він би взяв оцю цівку і сказав: слушайте, хлопці, ну, всі ці грані, вони мають бути, ну, умовно кажучи, називаємо так, збиті. Тобто все це має бути галтовкою оброблено. Ти бачиш, якщо ми візьмемо будь-що з крука зробленого, ти от проведеш так рукою, да, ти зрозумієш, що воно, ну, вона не чіпляється за руку, за рукавичку. От все це зроблено. Люди робили калашніків, і відповідно під стать калашнікову вони зробили цівку. За принципом, ну, це ж калашніков, калашніков. Ну, до речі, якесь сидять. Для мене дивне рішення було, що, наприклад... От дивіться, от планка Пікатіні на кроки. Просто візьмемо в руку. Да. Наскільки все це залізано, функціонально воно працююче, але наскільки все це зроблено більш тактильно, приємніше. У них доволі для мене дивне рішення, що вони газову трубку зробили не як окрему запчастину, а разом з цівкою. Тобто це все одна запчастина, доволі таки масивна теж. І, ну, ми тут це далі будемо розбирати, наприклад, щоб там поставити іншу газову трубку, накладку, то потрібно
окремо купляти від ВБП газову трубку, яку ще треба розточувати, як показала практика, і тільки потім на неї вже чіпляти там те, що вам потрібно. І, ну, чесно, це для мене щось таке прям дуже дивне було. Ось. Я тобі кажу, це хвороба. Не знаю, що там по хворобі може бути. Виробництво калаша – це хвороба. От людина захворіла, все. Можливо, вона до цього робила якісь зовсім гарні речі, зрозумілі і функціональні. А потім їй говорять, слухай, пішли, будемо робити калаш. Все, пропав конструктор. Всередині, ну, Калашников. Калашников він є Калашников. Вишукувати різницю між затвором калаша і затвором ВБП ми не будемо. Це, в принципі, нікому не буде цікаво. Ну, затвор візуально, скажімо так, по компоновці він безумовно калашовський. Збережен люфт, ну, калашовський. Якщо покласти от такому форматі, отак, да, 2-3 затвори від калаша і від ВБП, ну, я не впевнений, що похабцем ми зможемо їх відрізнити. Да. Діаметр хвостовика, да. Все інше, ну, калаш і калаш. Це і добре, це добре. В цьому плані Калашников і Калашников все добре. Так, що у нас всередині? Всередині у нас рычаг автоспуска залишений. У нас прибраний. Так, Рома, давай зараз. Значить, у нас замедлителя немає. Відповідно, темп стрільби має бути вищим, ніж у АК-74. Це вільний карабін. А? Ні, я маю на увазі, що теоретично він має бути вищим. Ну, за відсутності... Замедлитель він має бути в автоматичній спробі. Да. Ні, ну я маю на увазі, що теоретично, да? Ну, а, ну да, це потрібно буде, напевно, вирізати, тому що... Це не зовсім зрозуміло буде. Так, значить, відповідно, у порівнянні з 74-кою, з компоновкою класичного калаша, у нас немає замедлителя. У нас... На курки курок у нас в одному положенні фіксується, тобто при відкаті затвора після першого пострілу він не опускається на ще одну ступінь нижче. Форма курка така сама, у калаша це воно так подовжено сюди, справа-вліво. Форма. Давай так зробимо. Компоновка ОСМ така сама, максимально наближена до автомата Калашникова. Мені тут дуже подобається, що одразу встановлений ластохвост під кронштейн. Це дуже зручно. Це дуже правильно. Оця отака компоновка, коли все це на закльопках на заводі, вона дозволяє забезпечити максимальну повторюваність встановлення самого кронштейну. Ну, в принципі, кажеш, що кронштейни, які встановлені на ласхвіст, вони більш надійні, ніж кришки з планки пікатіні. Тобто саме кріплення там, оптики там, чи приціли. А ластохвост, який встановлений на заводі, ще трохи краще, ніж той, який встановлений. Ну, це, якщо пам'ятаєте, розповідав, що хлопці там ще на початку отримали від Круку набори оці, щоб встановлювати ласхвост, і потім неправильно збирали ОСМ, ці піни, коротше, в них там калаші бували, розсипалися просто трохи. Ось, ну, і це було не дуже весело. Це так, да, це питання, яке, з яким, на яке жалівся потім Крук. Не запінований прицільний, це не цивільний, це саме про цивільне ми кажемо. Так, трубка, газова трубка, наскільки я пам'ятаю, там треба знімалось, чимось... знімалось дуже, дуже цікаво. У нас є отака штука. Прицільний
цікаво те, що вона на 800 метрів. Так, ну мені не запіновано. Не запіновано, бо по українському законодавству такі піни мають стояти тільки на зброї, яка перебувається з військовим. А якщо це знову зроблена зброя, то це зроблено. Отака у нас газова трубка від компанії ВБП. І одразу переходимо до задачки, яку вирішити самостійно в польових умовах, якщо ви хочете змінити цівку, неможливо. Ви купуєте ВБП-шну газову трубку. І вона сюди не стає. Є навіть конкретно відео від компанії ВБП, як це виправити. Чому це не можна виправити в умовах заводу ВБП, не зрозуміло. Чому це не можна виправити? Отже, для того, щоб змінити цівку, ви купуєте спочатку трубку змінну, потім ви її доробляєте, спилюючи тут. Відео по ВБП є, я забрати у них перегляди не буду. От. І тільки тоді ви можете вже щось змінювати. Нижня частина цівки, вона знімається більш стандартно від... Флажок фіксатора. Так, флажок фіксатора. Оковка посувається вперед і більш зрозуміліше у порівнянні з газовою. Але знову ж таки, ось нижня цівка, це прям така монолітна запчастина, вона прям вигляд дає нормально. І, наприклад, вони дуже хвилилися, що одразу поставляється з руків'ям перенесення вогню. Ну, якщо чесно, воно прямо як макпулівське, але там ваги чисто, що воно там все з алюмінія, здається, зроблено, але там ваги теж нормально. І ось тут у тебе був між досвід, що вона просто тріснула, да, десь? Так, да, при першому бажанні перелаштувати на інші відстані, ну, розривалися різьби, вона з ними крута, і ну, сама ручка, вона дуже... Ну, тобто, ну, якщо так говорити, то... По суті, вся ця запчастина, вона повинна мінятися в цьому карабіні, тобто для вашого ж комфорту, мабуть, роботи з цією зброєю. Якщо у вас вже є розвинена навичка роботи з АКМ або з 74-кою, зважте на те, що клавіша скидання магазина, вона подовжена, і от ви вже напрацювали якийсь хват вашого магазину, так, при перезарядці. Зважайте на те, що вам, напевно, потрібно буде перевчитися. Тому що клавіша, вона починає заважати. Затискає палець. Ну, це прямо такий дрібний нюанс, але зважте на це. І завжди можна обрізати під рідну, під довжину вашої 74-ки. Але я вам радив би все ж таки залишити отаку подовжину, змінити хват магазину, тому що, ну... Непогано. Клавіша скидання, ну, непогано. Дивіться, за моїм власним досвідом, тобто, ну, це дійсно там ви пояснюєте цю проблему, але в мене, наприклад, не було ні разу проблеми з цими, ну, з цією клавішою магазинами. Тобто, може, я вже був якось там привчений, якось так робити, але прям, щоб, ну, це була якась там проблема для мене, ну, не стикався, чесно. Може, ну, може це вже якісь це там індивідуальні, да, стрілецькі навички. Це залежить від плату за магазин. Да, безумовно. Який настріл у нас тут? Тут біля 300-400 набоїв. Які загальні враження? Що ти можеш сказати про ВБП? Умовно кажучи, ти цю зброю будеш залишати, тому що вона тобі сподобалась? Чи тому що вона тобі потрібна з там, практичних твоїх інструкторських завдань? Тобто наскільки вона тобі... Теж все разом. Чесно, мені сподобалось по моїм власним враженням, той самий калаш, ну просто один в один. По дачі? По дачі теж саме все даш, теж саме, що там ті ж калаші під 5.45. Також, наприклад, я цю зброю даю людям, наприклад, якщо людина приходить на курси там, володіння карабіном, тобто вона бажає навчатися саме на АК-платформі, будь ласка, ось тобі АК-платформа, навчайся. Ну, тобто, і мені подобається, і з практичних навичок. Тобто, я захотів поїхати на полігон для себе, там, згадати, як працювати з АК-систему, взяв АК-систему. Захотілося з АР-систему, поїхав з АР-систему. Чекай, давай ще раз. Інструкторську твою складову в сторону. От тобі особисто. Мені подобається. Короче,
Калашові, ти ще один. Ні, чого, ні. Мені R-система теж дуже подобається. І в мене, наприклад, арка, вона зараз там завішена дуже дорого, і я прямо з великим задоволенням з нею працюю. Але знову ж таки, я би хотів підтримувати навички по роботі з АК. Що ти тут будеш змінювати? Ручка вже пішла по борту. Ручка вже, так, да. Приклад? Однозначно, тому що я не знаю, як ви сказали, що може якась хвороба, чи може вони якось хотіли там зменшити витрати на виробництво, але тут пластик, чесно, такий не дуже гарний, мені не подобається. П'ятка прикладу теж вона, тобто не рифльована там, не прорезинена, тобто сама вкладка, особливо якщо працюєш зі спорядженням, не дуже впевнена вкладка виходить. Пеналу ж там немає. Немає, так. Да. Тобто у мене тут ще лишився після армії там, від калаша пенал. До речі, рекомендую, якщо буде такий карабін, обзавестися таким пеналом. Тобто це приклад, руків'я вже мінене, однозначно це буде цівка. Прицільні ще думаю, але скоріше за все буду все ж таки на ласхвіст ставити кронштейн, і там вже прицільні, поки що думаю. Ось, в принципі, я думаю, що це доволі стандартний тюнінг АК-системи. УСМ, от твої особисті враження, наскільки він відрізняється, сама плавність взагалі, наскільки він відрізняється від калаша? Трохи приємніший, але зовсім трохи від армійських калашів, але майже одне те ж саме. Тобто, чесно, я не дуже розумію, коли там люди починають особливо на бойову зброю ставити якісь там спортивні УСМи, такі люди реально є. Тобто, чесно, для моїх вимог ОСМ взагалі дуже добрий. Тобто, я його не буду міняти однозначно. Щось з поршнем робити будеш? Ні. Регульований? Ні. Титановий? Ні. Поки що полегшувати? Взагалі ні. Тобто, у мене там, наприклад, з вагою там особливо немає якихось проблем. Тому полегшувати щось я не бачу. Тим паче, коли встановиться інша цівка, вага вже зменшиться, я думаю. Мені, до речі, буде цікаво, скільки він буде важити після тюнінгу. Я думаю, що може трохи легше стане, а може і ні. Тобто, наприклад, це не та ситуація, коли, наприклад, у нас хлопці бувало, там завішували АК і, знаєте, з цими там довгими цівками, там, коротше, ЕОТ-чі, магніфаєри, там, глушники, там, ти береш зброю, вона наче як цей РПК виходить майже, там, знаєте. Тут такої проблеми не буде, я думаю, що поки що не бачу нагальної потреби якось його полегшувати. Скільки, нагадай, будь ласка, скільки він коштував? Мені він дістався зі знижкою 53-4 тисячі, а в магазинах він десь там під 60 коштує, що мені пам'ять не зраджує. Ну, скажімо так, да? 60 тисяч, окей, 50 тисяч, це у нас на липень 2024-го. Я його брав я цей калаш, я вам скажу, коли весною цього року, і знову ж таки, чогось зараз дуже скаче ціни на нього. Тобто, він там може один місяць трохи більше, трохи менше коштувати. Я не розумію, що це відбувається. Ось, але, там умовно, там 50-60 тисяч це буде. Відповідаючи собі на питання, щоб я взяв в діапазоні 50 тисяч, чи ВБП, чи арку, як другу зброю, напевно, взяв би. Тому що, так, дійсно. Це фаново, це люди, які звикли або бажають мати в своїй практиці, да, особистій, не кажемо про інструкторську практиці, калашніків. Да, це як альтернатива АКМам 100% має право на життя. Єдине, що хотілося б подивитися, а в нас така можливість є подивитися на стан ствола після настрілу в 2000 набоїв. Якщо ствол буде живий, якщо ствол буде нормально ходити, да, для таких людей, як я, а таких людей багато в країні, які ще калашніків, да, це зовсім непоганий варіант, це там не зроблено в кооперації з Ібісом, це живий розбор і живе ставлення до ВБП. До речі, я перепрошую, велике питання щодо настрілу ствола, тобто скільки він проживе, бо зараз вони ж відносно недавно з'явилися на ринку.
І в чому питання? Що, наприклад, якщо це АР-система, то там 10 тисяч пострілів там в середньому ствол можна просто поміняти, да, там, зняти, поміняти. Тут це буде, ну, я не знаю, наскільки це реально взагалі поміняти в калаші ствол. Ну, мені здається, що це нереально, тобто буде простіше вже здати його як поламаний десь і придбати новий. Теоретично це можливо, але ніякої практичної мети в цьому немає. Ось, тобто це, да. Це складно, це не робиться. Якщо поміняти ствол в арки, це будь-яка там притаманна, да, майстерня робить, ну, адекватний майстер це робить. От, не за 5 хвилин, але робить. Там і інструменти для цього потрібно, там динамометричний, ну, там, динамометричний ключ і відповідно ключ під конкретну гайку ствола. То міняти тут ствол це. Ну, прям... я ж кажу, велике питання, тобто який тут реальний ресурс ствола. Тобто, але це вже покаже час. Тобто, ну я думаю, що там 10 тисяч він проживеться спокійно. 10 це мало? Ну, відносно. Та мало. У нас є отакий ВБП з настрілом вже в 2000. І, як то кажуть, зараз ми заглянемо йому в ствол. Отак от має виглядати ВБП здорової людини. Тобто ми розуміємо з вами, да, що якщо арку ви купляєте і ви можете, ну теоретично, якщо ви співпали з нею по хвату, ви можете використовувати, я маю на увазі похвату ручки, да, ручки і відрегулювали приклад під себе. Ну, теоретично, маючи механічні приціни, ви можете користуватися нею, ну, там, максимально необмежений час. То по ВБП потрібно міняти цівку однозначно, бо вона дуже важка. Ну, приклад, окей, приклад залишаємо. Блін, ну тут, звісно. Для тих, хто бажає, можна да, Tromex да. ще, до речі, да, надягти. Да. То ВБП потрібно все рівно доробляти. Через отак має виглядати ваш ВБП, для того, щоб він був максимально зручним. У нас встановлена кришка ствольної коробки. ME, наскільки я пам'ятаю. Gunpower, так? Да? Gunpower у нас кришка ствольної коробки. До речі, ти казав, що у них кришка взагалі не люфтить, а ось у Fab Defense у тебе був люфт, так? У Fab, так, у мене був там не скільки люфт, скільки після 3-4 магазинів вона рухається вздовж корпусу. Там певно 1.5 мм, вона є. Це про тому, що фаб там коштує під 10 тисяч, кришка здається, а це там скільки? 5? Це дешевше в половину, мабуть. Ну так, да, щось там біля 5 тисяч гривень. Ну, мені на цьому ВБП це друга кришка. До цього стояла фаб, але її потрібно кожні 3 магазини трохи вперед і знову докрутити. Калашников. Це більше питання до фабу, я маю здається. Значить, у нас цівка круківська. Коротка стандартна. Да, коротка стандартна цівка від круг. Це у нас QD. А, стоп. Це у нас упор, так упор від крука. Без... А це окремо робився? Чи у них так продається? Да? Це перша їх ще перша ітерація. Потім вони зробили. Кора, потім потім зробили під QD антапку. А вони як відгони QD антапки на лівій стороні, там на цівки. Це для того, щоб можна було різні ремені використовувати. Зі скріпленням за звичайну калашовську антапку, QD-антапку, там в QD-антапці Круківській є проріз для звичайного ремені. Змінений приклад так. На MacPool Жуков для того, щоб він нормально функціонував у порівнянні з рідною п'яткою під запобіжника, да? Вона вже на цьому ВБП. Вона вже дороблена, зменшена її площа для того, щоб приклад нормально фіксувався от в такому положенні. Ну, безумовно, ручка макпулівська. Безумовно, напевно, наскільки я розумію, там стоїть, да, там стоїть вже буфер віддачі. Ну, сюди докинуто ще скільки? 1015-20, да? Докинуто. Загалом. Кришка, цівка, приклад, ручка. Саме ціль зробити оптимальний варіант, не масливський, скажімо так.
Ну, давайте так. Да? В ВБП для того, щоб довести його до такого стану, нормального стану, зручної зброї, ще докинули тисяч до 20. На щастя, я не встиг записати резюме, власну думку з приводу ВБП, коли ми знімали все це з власником, з Андрієм. На щастя, тому що це резюме, мій висновок, він був би максимально емоційним і швидше, однобічним. Тому що я дійсно був трохи нерозлючений, роздосадований, да, тим, що я побачив при першому погляді на цю зброю, коли Андрій її до мене приніс. Коли бачиш її здалеку, виникає питання, калаш. Коли тримаєш в руках оцю цівку, оцю накладку на газову трубку, ти думаєш, блін, калаш, йо-майо, ну як так можна? Тому протягом відео я дійсно був іронічним і нерозлюченим, роздосадованим на цю зброю. Зараз я знімаю відео, коли цей калаш полежав в мене десь тижні 2-3, я потихеньку щось на ньому доробляв, Андрій довозив, а давай це зробимо, давай це зробимо. Що ми маємо в результаті? Отакий варіант ВБПшного калаша в круковському обвісі з цівкою та прикладом від крука, ручка МакПул і дожигатель від компанії «Стріла». До речі, звертаю вашу увагу, що підсередньо, зараз він виглядає дійсно непогано, мені подобається. Звертаю вашу увагу, що отак от просто встановити стрілу під цівку від крука у вас не вийде. Я потрошку її доробляв, підпилював, щоб все це вільно фіксувалося і не заважало одне одному. Зверніть на це увагу. От я протягом цих 2-3 тижнів брав його потихеньку, знімав цівку, сварився на газову трубку, коли її підпилював під розмір Калашникова, да? Трошки сварився матом, і весь цей час хитрий поляк, він мовчав. Він чекав свого часу. От коли я його зібрав в такому стані, він таки сказав, нормально же вийшло, подивись, чого ти починаєш, чого ти сердишся, нормально же вийшло. Я вам хочу сказати, так, дійсно вийшло нормально. Я можу сказати, що, напевно, я свою думку про нього змінив. Він мені дійсно подобається. Я не знаю, як він буде виглядати в обвісі від інших виробників, а от в такому варіанті від крука, це дійсно прикольно виглядає. Подивіться. Мовчазна пауза. Він дійсно прикольний. Він мені подобається. Потрібно буде подивитися, послідкувати за ним, як він буде стріляти, який стан буде ствола. Але от зараз він повністю реабілітувався в моїх очах. Я не зовсім розумію, навіщо замовляє його з такою недолугою цівкою, з оцією, хотів сказати, ублюдочною, просто недоречною металевою ручкою переносу вогню, з оцією накладкою на газову трубку, а наже газова трубка. Це, я думаю, це дійсно зменшує його продажі. Замовте у крука отаку цівку, і, ви подивіться, він дійсно гарно виглядає. Тому ВБП MidiJack я можу радити тим, хто, як і я, фанат калаша. Калібр 5.56 – це, напевне, краще. Мені б хотілося мати його в 5.45, але оскільки набоїв катма. Тому 5.56, як на мене, це кращий варіант, ніж він би був у MidiJack у 7.62. Резюме таке, особисто мені він подобається. Прикольна річ. Ще раз кажу, дуже добре, що я не записав висновки по ВБП, свою власну думку по ВБП одразу. Тому що я б там стібався, був би 100% необ'єктивним, не побачив би результат своєї роботи. І, коротше, він мені подобається. Всім дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І до зустрічі. На все добре.